вітання! В студії Олександра Литинська. Поведінка птахів лежить в основі багатьох народних прикмет. Наприклад, якщо ластівки червневого вечора літають високо, наступного дня видасться ясна погода, а якщо низько – захмарить. Та про погодні умови найближчої доби суботи 10 червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінлива хмарність у західній частині позначиться короткочасними опадами. Нічні температурні показники триматимуться біля 11 градусної позначки. У день буде 22-24 тепла. На півночі країни нічна температура становитиме так само близько 11 градусів. І до плюс 22 зростуть ртутні стовпчики в день. Очікується хмарність із проясненнями і лише місцями нетривалі дощі. Теж хмарна з проясненнями, але здебільшого суха погода стоятиме на сході. Стовпчики термометрів покажуть 12-14 у нічний час, а в світлу пору доби 21-22 тепла. На півдні повітря протягом ночі матиме термічні показники в межах 16-17 градусів. У денні години слід чекати 25-26 із плюсом. Передбачається слабка хмарність за відсутності опадів. На Кримському півострові теж малохмарно, але часом, за прогнозами, незначні опади. Температура в нічні години становитиме 16 градусів, у день – близько 24. Хмарна з проясненнями погода характеризуватиме цієї доби центральні регіони. Дощі малоймовірні, термічні показники вночі – плюс 12-15, у день термометри фіксуватимуть до плюс 24. На вулиці архітектора Городецького в Києві, приблизно там, де тепер стоїть шостий будинок, на початку ХХ століття відкрився перший у Києві скейтінг-ринг. Як пише історик Ольга Друг, відбулося це 1911 року. Директором-розпорядником закладу став відомий спортсмен і антрепренер Яків Шошніков. Яків Георгійович докладав чималих зусиль для розвитку роликового спорту. Популярними тоді були спортивні вечори. Вечори у стінах скейтінг-рингу, а також спортивні вистави, що зазвичай тривали з 9 вечора до півночі. У 1915 році заклад закрився, саме ж приміщення до наших часів, на жаль, не збереглося. А далі про погоду. Тож, на Київщині та в столиці нічний температурний мінімум прогнозується в межах 13-градусної позначки. У денну пору ртутні стовпчики зростуть до 22 вище нуля. Доба обіцяє бути хмарною з проясненнями. Подекуди з короткочасними дощами, вітер південно-західний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!